Традиційне уявлення про прожитковий мінімум застаріле і потребує оновлення. Нагадаємо, що нині прожитковий мінімум для працездатних осіб становить 3028 гривень. Як буде переглянуто процес формування прожиткового мінімуму, як максимально спростити процес надання соціальної допомоги, а отже і життя її отримувачам, з цими питаннями до міністра соціальної політики Оксани Жолнович. В її робочий кабінет прийшла моя колега Тетяна Гончарова. Говоримо про 2 роки вашого міністерства. Вже 2 роки ви на цій посаді. І я хочу згадати слова, коли вас призначали в липні 2022 року. Тоді прем'єр зазначив, в умовах повномасштабної війни кількість громадян, яким потрібна допомога і соціальний захист держави, значно зросла. Мета уряду і Мінсоцполітики – підтримати кожного, хто цього потребує. Ну, це зобов'язання серйозні і завдання серйозні. За 2 роки вам вдалося підтримати кожного? Напевне, ні. Але що тоді впливає на цю результативність? Потребує. Ви знаєте, тут дуже важливо, що я ставила в рамках цих доручень, які були від прем'єра, від президента, для реформи. Дуже важливо змінити філософію нашої соціальної політики. Тому що підтримати кожного – це не просто, як звикли у нас, заплатити кожному якусь виплату. Дуже часто ця виплата не допомагає, бо виклики війни якраз і показали, що ми повинні рухатися до такої соціальної підтримки, яка є майже всюди за кордоном. А це поєднання послуги з різними інструментами допоміжними, в тому числі з виплатами. Але пріоритетно це супровід. Це коли соціальний фахівець, людина малює траєкторію виходу з кризи для іншої людини. Бо зазвичай, в нормі, так би мовити, кожен з нас є самодостатнім, економічно активним, спроможним і в ідеалі має можливість повністю забезпечувати самостійно власні потреби. І ось ми, як Міністерство соціальної політики, поставили собі мету максимальну кількість людей вивести в оцей стан умовно самостійності і самодостатності, так, стан спроможності. Бо до сих пір, формуючи політики і призначаючи якісь виплати, ніхто не ставив собі питання, а з якою метою ми це робимо, для чого, щоб людина, який результат з цього отримала. І тому для нас надзвичайно важливо, формуючи будь-яку допомогу і підтримку, розуміти, а яку ціль вона переслідує і що в результаті людина досягне. І ми побачили, що коли виплат у нас безліч, вони фрагментовані, дрібні, дійсно дуже часто безсенсові, то якраз того, що об'єднує послуги, карти виходу людини з кризи, цілий та мети її, цього немає. У нас недостатня кількість соціальних працівників, у нас недостатня кількість соціальних служб, надавачів соціальних послуг. І ми поставили упор і фокус саме на це, щоб розбудувати таку спроможність в регіонах, щоб людина, яка потрапила в кризу, не відчувала себе покинутою чи одинокою. Що ми для того вже зробили? Монтуємо розуміння закупівлі соціальної послуги, тому що донедавна це було таким чином, що є в комунальні соціальні працівники, які зазвичай тільки здійснювали догляд вдома, або в більшій мірі управління соцзахисту призначали виплати. Але є психосоціальна підтримка, яка потрібна, є протидія домашньому насильству, яке, на жаль, збільшується, є інші різні обставини, які передбачають, наприклад, внутрішньо переміщені особи, які потребують комплекс підтримки, допомогти з житлом, допомогти з школою, освітою, з працевлаштуванням. І так, з адаптацією, саме так. І це не можна фрагментувати, це і потрібно розглядати в комплексі. Тому ми запровадили 3 нові соціальні послуги, які закуповуємо з центрального бюджету, зокрема комплексну послугу формування життєстійкості. Ми помітили, що 70% наших громадян відчувають стрес, а стрес призводить до або апатії, або агресії, або до неможливості виконувати свою роботу. І ми повинні допомогти людям з цим справлятися. Справлятись на індивідуальному рівні, тобто вміти управляти своїми емоціями і колективно будувати ком'юніті взаємопідтримки. Тому що ніхто не забезпечить індивідуального психолога на кожну окрему людину, та й це не потрібно. Як показує реабілітація чи досвід реабілітаційних команд, коли люди з травмами збираються в групу і починають спільно реабілітуватися, вони один на одного дивляться і один одного підсилюють. Те саме стосується і родин, де є загиблі.
Києві. Коли вони збираються разом, вони діляться досвідом, як прожити, як прогорювати, як знайти сенс життя і таке інше. Тому, власне, в наших центрах життєстійкості базова річ – це формування через колективні тренінги і навчання, як працювати своїми емоціями, ще й також груп взаємопідтримки в громаді, щоб ми в громаді знімали можливі протиріччя, можливу агресію, можливі непорозуміння, а формували єдність. І тобто, також, по суті, ви формуєте ком'юніті. Так. Це саме так і є, бо я боюся, що, і це зараз щитується в соціологічних опитуваннях, наші люди на фоні стресу, знову ж таки, і війни починають ділитися. Хтось воює, хтось не воює, хтось виїхав за кордон, хтось залишився в Україні, хтось корінно проживає і не постраждав, а хтось внутрішньо переміщений і втратив житло. І ці болі всі, їх треба об'єднати, перетравити, нам треба виробити емоцію не відторгнення, а емоцію емпатії, співдії, співтворення. Тобто спільно це прожити і виробити те, що нас єднає, а не те, що нас роз'єднує. Ви міняєте філософію діяльності, по суті, Міністерства соціальної політики. Раніше його розцінювали як таке: дай грошей, у мене є потреба, я потребую, тому що я або людина з інвалідністю, або я лишився сам, або я пенсіонер. Зараз ви намагаєтеся врахувати, намагаєтеся всі вектори особистості. Так. Але ж з іншого боку, те, що ви називаєте, точково цими напрямками займаються різні волонтерські ініціативи, громадські організації. Чому ви вирішили затягнути всю цю діяльність на себе? І чи виходить цю діяльність тягнути? Таке трошки філософське питання. Спробуйте коротко на нього дати відповідь. Так, це ви праві. Справа в тому, що механізм закупівлі цих наших послуг якраз так і передбачає, що ми як держава вибудовуємо єдиний стандарт. Так. Тому що хаос стандартів не допомагає людям відновитися. Встановлюємо єдині правила. Але закуповуємо це на ринку в тих же громадських організацій, недержавних надавачів, державних, неважливо. Відповідаєш стандарту, маєш достатню кваліфікацію, допомагай державі робити єдиний трек. Тобто ми об'єднуємо всі зусилля і громади, і недержавного сектору, і державного в одну соціальну підтримку. Бо кожного ресурсу не вистачає. А коли ми рухаємося хаотично, ми не досягаємо цілі. І тому тут ми якраз і повертаємо собі первинну історію міністерства. Це формувати правила, стандарти і допомагати всім діяти в єдиному напрямку, доповнюючи один одного. Тоді запитаю ще про один стандарт. Зараз його активно обговорюють в соціальних мережах. І це певний плюс, тому що люди захотіли розібратися з прожитковим мінімумом. Що про це говорить Міністерство соціальної політики? Намагаються зрозуміти, чому 7 чи достатньо 7 тисяч гривень, ну там біля того. Що ви з приводу цього можете сказати? Так, сьогодні той прожитковий мінімум, який формально задекларований в державному бюджеті, очевидно, є недостатнім для того, щоб забезпечити потреби людини. Але, бачите, він розрахований дуже індивідуально і не враховує, наприклад, яким чином люди проживають. А ми ж проживаємо домогосподарствами. Наприклад, якщо я одна проживаю і я одна оплачую комунальні послуги, купляю собі продукти, забезпечую ще якийсь інший побут, то, очевидно, одинокі людині потрібно дещо більше коштів, аніж це будуть домогосподарства там з 6 чи 5 людей, тому що все одно вони якісь спільні видатки разом виплачують, в тому числі ті ж комунальні чи орендні. Якщо там будуть діти і дорослі, то це буде дещо інше переформатування. Якщо там будуть тільки дорослі, то це ще буде інше переформатування. Тому ми просто хочемо відійти від такої дещо застарілої одиниці, як прожитковий мінімум, а ще й враховуючи, що до цієї величини прив'язано і штрафи в адміністративному судочинстві, і навіть в екологічному, і також посадові оклади і таке інше, то піднімаючи цю величину, ми комусь робимо добре для бідних людей, комусь супер добре, тому що 100 прожиткових мінімумів там для, наприклад, якогось чиновника, в якого ця зарплата таким чином обраховується, потягне одразу розрив бюджету. І разом з тим, той, хто там порушив якісь правила екологічні, отримує теж неспівмірно величезний штраф у вигляді там помножених прожиткових. Для нас дуже важливо, по-перше, це роз'єднати, а по-друге, враховувати інші принципи, як люди проживають, домогосподарства. І тут ми розробили новий законопроект про базову соціальну допомогу, яка передбачає можливий для домогосподарства стандарт доходу, який має бути достатнім для того, щоб мінімально забезпечувати проживання цього домогосподарства. На якому етапі цей законопроект? Ми зараз його обговорюємо в центральних органах виконавчої влади, відбуваються кінцеві погодження, але паралельно ми зробимо також пілотну постанову, щоб подивитися, як такий новий вид допомоги
покаже себе, бо він об'єднає дуже багато різних виплат в одно. Наприклад, для людей з інвалідністю існує близько 100 різношерстних виплат. Ну, чи є наші люди з інвалідністю багатшими від цього? Очевидно, ні. Вони ще й губляться. А яке навантаження на працівників соцзахистів? Це ж умовно на кожну таку допомогу папочку треба скласти. Тому ми хочемо це все об'єднати і розділяємо глобально всі виплати на дві складові. Ті, які з бідністю пов'язані, тобто людина з різних причин, стан здоров'я, непередбачувані обставини, насильство, все інше. Не може себе забезпечити тимчасово. Ми до цього дотягуємо послугу, наприклад, перепрацевлаштування, пошук житла, переїзд, ну, залежно від ризиків. І допомогу, щоб людина в той період часу стабілізувалася. Це строкова допомога, розрахована з врахуванням оцих втрат. І це завжди допомога по бідності, яка буде розрахована домогосподарству. А друга – це допомоги по догляду, коли вже людина втрачає в великій мірі свою працездатність настільки, що вона не може забезпечувати себе і не має найближчого кола оточення, яке зобов'язані її забезпечувати, тому що ми тут також повинні пам'ятати, наприклад, якщо подружжя ухвалює для себе рішення, що, наприклад, чоловік працює, а дружина забезпечує побут сімейний, це абсолютно їхнє право. Але чи тоді ми як держава маємо втручатися і нав'язувати цій дружині якусь допомогу і таке інше, бо вона як одна одиниця буде вважатися в нас взагалі ніяк не забезпечена, без врахування доходу її чоловіка. Це ж їхнє домогосподарство, це вони так вирішили між собою проживати. Тому в багатьох випадках нам потрібно враховувати оці суспільні норми, як люди живуть, тобто як їм зручно, вкладаються вони в соціальну складову і економічну складову, чи просто забезпечують побут. І з цього вираховувати ту підтримку, власне, на домогосподарство, яка для цієї родини буде потрібною. У нас лишається 5 хвилин до кінця розмови, і я на зараз, попри те, що ми постійно з вами спілкуємося в ефірі, розумію, наскільки ви хочете поміняти стандарти, і це абсолютно правильно, і переписати таку соціальну матрицю нашого життя. Ви легко говорити про ці речі, але для людей, зрозуміло, теж потім доведеться перепрошивати мозок у сприйнятті цієї допомоги і норм, про які ви говорите. Про субсидії я не можу не запитати, тому що у липні були отримані платіжки з новими сумами на електроенергію. Як це вплинуло на субсидії, скільки у нас отримувачів субсидій, і у нас взагалі видатки з держбюджету будуть зростати у зв'язку з цим? Так, видатки з держбюджету вже зросли, вони десь зросли в 1,6 рази. Люди цього не відчули, тому що на той період часу, коли піднялася вартість електроенергії, ми вже повністю цифровізували цей вид допомоги. І це ще один трек, над яким ми працюємо, щоб люди не змушені були бігати з папірцями. От уявіть собі, людина через пенсійний кабінет, через Дію, через ЦНАП просто подає заяву, що хоче отримати субсидію, зазначає членів її домогосподарства, пенсійний фонд повністю сам верифікує це домогосподарство, визначає через обміни, а які платіжки отримує це домогосподарство за конкретною адресою. Тобто ми володіємо інформацією про газ, і про світло, і про воду, і про всі, і про комунальні платежі. Все це передається без участі людини. Складає суму платіжки в загальному, дивиться на дохід родини, вираховує цей обов'язковий відсоток, який людина має заплатити, і покриває решту. Людина цього не відчуває. Це ми зараз робимо абсолютно цифровим способом. Тому давайте більш розгорнутіше про пенсійну реформу, тому що все більше людей, і знову, мені це імпонує, що люди думають про свою пенсію. Але вони кажуть, солідарна система, зрозуміло, що вона буде недієва, у нас старіюча нація. Зараз пенсійна реформа, вона на паузі? Чи є законодавчі ініціативи, ваші ініціативи, над якими ви працюєте? Ні, ми дуже активно працюємо в сфері пенсійної реформи. Так, є виклики. Уже сьогодні ми повинні всі дуже чітко зрозуміти, що у нас є 10 мільйонів людей, які платять єдиний соціальний внесок, і приблизно 10 мільйонів людей, які з цих внесків отримують пенсію. Тобто, умовно, ми кожен відповідальні за якогось конкретного пенсіонера. Якщо я хочу, щоб в Україні пенсіонер отримував не менше 5 тисяч, наприклад, пенсії, отже, я конкретно маю заплатити ЄСВ не менше 5 тисяч, тільки в тій частині пенсійного внеску. А ще є на лікарняні, на нещасні випадки і таке інше. Тобто, рівень, ми повинні розуміти оцей рівень виплат і відповідного забезпечення. І у зв'язку з тим ми вже рік тому запровадили дуже гарний, як на мене, цифровий інструмент, який дозволяє
кожній людині самостійно доплатити собі страховий внесок, якщо вона вважає, що її роботодавець мало сплачує. Ну, наприклад, там офіційно заробітна плата на рівні мінімальної, але людина має можливість там якогось додаткового доходу, чи її рідні отримують більше. І таким чином вона може сама собі, дуже просто заповнивши на сайті пенсійного фонду форму, доплачувати певну кількість внесків, збільшуючи розмір, і таким чином в майбутньому збільшуючи пенсію. Собі в майбутньому збільшить пенсію, сьогодні підтримує якогось пенсіонера додатково. Цим ресурсом користуються. Ще й він є корисним для тих, хто сьогодні за кордоном. Адже вони там працюють, очевидно, але ж в Україні страховий стаж їм не рахується. І вони таким чином, щоб зберегти оцей страховий стаж на пенсію, можуть також добровільно сплачувати внески, навіть в мінімальному розмірі, отримуючи в подальшому право, досягнувши пенсійного віку, повноцінно мати пенсію солідарну. Ми зараз її спрощуємо, бо коли я подивилася, як обраховується наша солідарна пенсія, то, очевидно, всі пенсіонери знають, або ті, хто наближається до цього віку, що самостійно людині розрахувати розмір практично неможливо. Ми за роки існування пенсійної системи так її ускладнили різного роду дотяжками, доплатами, надбавками. Їх там більше 15 різних видів, що людина губиться в цьому всьому процесі. І зараз ми на етапі пенсійної реформи, яка буде дуже проста. Твоя пенсія складається з двох частин – розміру внеску, який ти сплатив, і кількості років, впродовж яких ти цей внесок виплачував. Вона буде щоразу конвертуватись в набір балів, тобто людина якби збирає бали до кінця життя, а потім, уже коли вона виходить на пенсію, ці бали конвертуються в суму, яка завжди прив'язана до середньорічної заробітної плати в кожному конкретному році. Що ми цим вирішуємо? Заниження індексації, які відбуваються. Бо у нас люди, які вийшли, наприклад, на пенсію в 90-х роках, і люди, які вийшли на пенсію в 2020 чи 2019 році, якщо в них одинаковий стаж, одинакова кількість років, одинакова посада, вчитель-вчитель, будуть мати пенсію, що відрізняється в два рази. Це складність у цього обрахунку. Коли пенсія в 97-му році, наприклад, становила 300 гривень, і це було вау, великі гроші, так? То зараз, враховуючи наші інфляційні процеси, ми ці гроші ніяким чином не осучаснили до сьогоднішньої ринкової вартості, і от спостерігається такий розрив. Система бальна обрахунку ніколи цього не дозволить зробити. Я вам дякую за цю розмову. Дякую вам.